Я вітаю всіх, хто вивчає з нами фізіологію. Сьогодні ми маємо практику 32-гу. Вона присвячена загальній ендокринології та характеристики залоз. По плану у нас сьогодні розібратися з біологічною роллю залоз в організмі. Також ми розберемося, що таке гуморальна регуляція функції в організмі, і розглянемо сучасні методи дослідження залоз внутрішньої секреції. Крім того, у вас сьогодні є завдання проглянути відео, яке називається «Введення в ендокринну систему». Воно невеличке. І взагалі сьогоднішня така практика, вона вступ в ендокринологію, вона невелика. Просто доповнює матеріали лекції. І так, ми знаємо, що організм – це дуже складна система. І для того, щоб вона працювала як єдине ціле, потрібна особлива система керування. Управління організмом здійснюється на різних рівнях. В цьому бере участь нервова система і гуморальна система залози внутрішньої секреції, які сьогодні ми будемо вивчати. Так, ми бачимо от приклад регуляції всіх функцій в організмі. Ми розберемо сьогодні відмінності нервової та гуморальної регуляції. Ну, студенти, які вже вивчали з нами нервово-м'язову фізіологію, знають, що нервова система вона керує функціями організму через нервові імпульси, а гуморальна система вона виділяє біологічно активні речовини, які різними шляхами впливають на органи і тканини, не тільки через кров, ви бачите, через лімфу і тканину рідину. І я часто вже наголошувала вам, що термін гормон він широко використовується і в медицині, в ветеринарії, в біології. Ну, краще казати біологічно активні речовини, тому що ми не знаємо ще, я думаю, і третини тих речовин, які приймають участь в регуляції функцій. І так, гуморальна регуляція. Бачимо ефекти, які можуть виконувати ці біологічно активні речовини на клітини. І ми бачимо перший приклад – це автокринна регуляція, коли клітина може через певні речовини впливати на свій власний світ. Тобто бачимо, що рецептори розташовані на зовнішній поверхні клітини. Вона щось синтезувала, якусь біологічно активну речовину, виділила назовні, і ці молекули контактують з зовнішньою поверхнею її мембрани, тобто з рецепторами, ну і відбувається певна дія. Може бути паракринна регуляція за рахунок того, що близько розташовані клітини, ну тут написано сусідня клітина, тобто сама речовина не може мігрувати далеко, і тільки в міжтканинній, міжклітинній рідині проходить сама такий транспорт. Бачимо, клітина, яка щось синтезувала, виділила назовні, а рецептори розташовані на поверхні мембрани іншої клітини. Тобто бачимо, що клітина буде мати вплив на сусідні клітини. І наступний вид регуляції – це сама ендокринна регуляція. Ми бачимо невеличку судину, тобто може бути навіть капіляр, якщо ми розглядаємо вже масштаби цього малюнка. І клітини, які виділяють якусь речовину, мають змогу її вивести в кровотік, і десь може бути дуже на великій відстані знаходяться клітини-рецептори з рецепторами на мембрані, які будуть реагувати на наявність цієї речовини в той чи іншій рідині. Не обов'язково це буде кров.
Загально залози, ви знаєте, поділяються на ті, що щось секретують назовні, ті, що виділяють щось в внутрішнє середовище, тобто в лімфу або в кров, або в тканинну рідину, і можуть бути змішаної секреції, такі як підшлункова залоза, наприклад, статеві залози. Я не буду зупинятись зараз на тих залозах, які виділяють щось назовні, бо ми їх вже майже повністю вивчили, окрім молочної залози. Це буде тема наших наступних занять в модулі ендокринологія. А от ці всі залози і навіть ендокринні функції підшлункової та статевих залоз ми будемо вивчати в циклі цих практик. Будемо зупинятися окремо на кожній з них. І зараз ми просто проведемо анатомо-фізіологічні такі особливості цих залоз внутрішньої секреції. Я встигла тут виправити назву так, і у мене частина слайду українською мовою, частина російською, і я перекладаю на українську, що залози внутрішньої секреції, вони не мають протоків. З протоками ви вже знайомі, коли ми вивчали травлення, ну, наприклад, слюнна залоза, ті ж самі потові, сальні залози, ми вже з вами їх бачили і вивчили їх функції, тому я не зупиняюся на наявності чи відсутності протоків. Також залози внутрішньої секреції, вони можуть бути представлені як клітинами, так? Ну, це певний епітелій може бути, окремий орган. Вони, як правило, дуже гарно кровопостачаються, і звісно, що це має сенс, тому що їм потрібно кудись виділяти свої біологічно активні речовини. І також вони дуже гарно енервуються для того, щоб був зв'язок між нервовою системою і гуморальною, бо вони дуже-дуже сильно пов'язані. Ну, розташування їх по організму дуже різне, тобто частини тіла, де може бути розташована та чи інша залоза, вони на великій відстані один від одного, але всі вони все одно пов'язані між собою в єдину систему. Ну і бачимо останнє, це контроль випрацювання цих гормонів проходить центральними органами ендокринної системи. І ми з вами наступної практики вже почнемо їх вивчати. Це гіпоталамо-гіпофізарна система, центральні органи, які є ще частиною нервової системи. Тому ще раз кажу, що ці дві системи регуляції функцій в організмі, нервова і гуморальна, вони безпосередньо зв'язані через гіпоталамо-гіпофізарну частину, яка одночасно є і ендокринним органом, і частиною центральної нервової системи, саме головного мозку. І так ми бачимо фото Клода Бернара, який перший, бачимо, він виділив, знайшов, встановив здатність клітин печінки виділяти глюкозу в кров і дав поняття про ендокринну секрецію, тобто клітини щось виділяли в кров. А вже поняття залози внутрішньої секреції або ендокринні залози, ми бачимо, що це органи, які не мають вивідних протоків і секретують свою продукцію, тобто біологічно активні речовини, гормони безпосередньо або в кров, або в якусь рідину. Саме через це їх називають залозами внутрішньої секреції, і сама наука, що вивчає ці органи, вона називається ендокринологія. Бачимо, в кінці кінців дійшли до слайду, який буде нам показувати, що таке гуморальна регуляція і відмінності гуморальної регуляції від нервової регуляції. Гуморальна регуляція – це координація фізіологічних функцій організму через рідини внутрішнього середовища. Ну і бачимо, що це кров, лімфа і тканинна рідина. Ознаки
відмінностей, так, нервової і гуморальної регуляції. Взагалі-то цей слайд я завжди показую, коли ми починаємо вивчати нервову систему, тоді ми відрізняємо саме її регуляцію від гуморальної. Ну, повторюємо, це нам не завадить. І так, механізм впливу. Звісно, що нервова система регулює все через електричний сигнал, а гуморальна система через хімічну молекулу, яка знаходиться в організмі, звісно, не в кристалічному стані, а в розчиненому стані. Швидкість передачі сигналів. Нервова система може передавати імпульси з дуже великою швидкістю до 120 метрів на секунду, така швидкість передачі. Але цей імпульс швидко проходить, і інший сигнал треба теж чекати. А гуморальна регуляція, звісно, в порівнянні з нервовою дуже повільна. По-перше, цей гормон треба насинтезувати, його треба накопичити в достатній кількості, виділити в кров, рухати цю кров або лімфу по організму, і час дії гормонів теж має дуже великі відмінності. Наступна пара буде присвячена саме гормонам, загальній характеристиці, і ми подивимось, наскільки довго вони можуть бути активними. Тобто молекула цієї речовини може розкладатися, наприклад, якісь хвилини, навіть секунди, а інші можуть проживати доволі довгу життя, таке довге, декілька діб. Наступною ознакою є чинники передачі сигналів. Ну, вже казали, що це нервовий імпульс або біологічно активні молекули. Шляхи передачі сигналів. Нервові імпульси передаються по нервовим волокнам в складі нервів, а рідина рухається в внутрішньому середовищі організму, може бути навіть просто між клітинами. Характер впливу. Як я вже сказала, що нервовий імпульс – це короткочасний, але дуже конкретний вплив. Навіть в контакті нервової системи з м'язовою системою окремі імпульси можуть доходити з такою точністю, що будуть виконувати контроль скорочення окремих нервових фібрил. Дуже-дуже точна передача інформації. З гуморальною системою так не виходить. Навіть я думаю, що ця тривалість дії, вона взагалі пов'язана з загальним впливом на дуже велику кількість клітин. І поки дійде до клітини рецептора, може пройти доволі великий час. Тип контролю. Як ми вже розібрали, це місцевий контактний, місце контакта нервового волокна з клітиною, це місце називається синапсом, види синапсів і їх класифікацію, і взагалі як вони працюють, ви можете подивитися на наших відео, які будуть присвячені саме нервовій системі. Ну, а гуморальна регуляція працює дистантно. Давайте ж розглянемо, наскільки споріднені ці дві системи. Як ми вже згадали, що це майже сестри, так, в регуляції. І все проходить тому, що в гіпоталамічній ділянці мозку нервові клітини, зберігаючи організацію функції нейрона, тобто здатність генерувати і поширювати нервові імпульси, вони одночасно демонструють властивості, які притаманні ендокринним клітинам, тобто здатність секретувати гормони. Гормони ці будуть пептидної природи, і вже останні вони отримали окрему назву нейрогормони або нейропептиди. І ствердження подібних поглядів призвело до розвитку нової для свого часу галузі знань нейроендокринології. Я думаю, що ви вже чули цю назву, бо останнім часом є, ну, якась тенденція по зростанню онкологічних захворювань саме
цієї ділянки ендокринної системи, тобто органів, які знаходяться у головному мозку. Дуже часто зустрічаються онкологічні захворювання гіпоталамо-гіпофізарної системи. На жаль, вони зараз дуже складні для оперування і дуже складно виліковні. Сучасні дослідники, віддаючи належне широкому спектру функціональної активності нейропептидів як біорегуляторів, схиляються до того, що ці сполуки здатні виконувати роль нейромодулятора в процесі трансинаптичної передачі, тобто стимулювати або гальмувати нервову передачу, реалізовану за допомогою традиційних нейротрансмітерів. Тобто ми з вами вже вивчали передачу в синапсі, саме отут є малюнок, так? І ми з вами згадували молекули медіаторів, які допомагають передавати електричний сигнал через синаптичну щілину, тобто проходити цю невеличку відстань саме до контакту з певними рецепторами. Із цих позицій виявилось можливим пояснити деякі форми патології центральної нервової системи, зокрема окремі синдроми параноїдальної форми шизофренії. Ну, це для людини, і, звісно, ці сучасні методи дослідження, вони зараз активно використовуються в медицині, не в ветеринарії. Але, як завжди, з однієї науки щось перетікає в іншу і з'являються нові горизонти в вивченні того чи іншого органу. І так, розглянувши споріднення з нервової гуморальної регуляції, ми переходимо до функцій ендокринної системи. Все ж таки, що робить ендокринна система в організмі, як вона регулює функції? Узагальнюємо ці функції. Регуляція і координація діяльності всіх органів і систем. Друге – це забезпечення адаптації організму до постійно мінливих умов зовнішнього середовища і збереження гомеостазу з метою нормальної життєдіяльності організму. Дуже схоже на нервову систему, те, що виконує нервова система в організмі, але в неї є ще додаткові функції. А ми переходимо до класифікації ендокринних органів. І перше, це буде класифікація за походженням, гістогенезом і гістологічними ознаками. Всі ендокринні органи можна поділити на три групи. Перша група – це буде група мозкових придатків, і ми вже їх трішки згадали – гіпоталамус, гіпофіз, ще додаємо епіфіз. Потім іде група бронхіогенна група – це залози, що вони утворилися з глоткових кишень, бачимо, це переводиться з грецької як зябра, аналогів зябрових щілин, і це щитоподібна залоза, парощитоподібні залози. Наступна група – це група наддиркових залоз, і цікаво те, що цей орган розглядається як дві окремі залози. Це кіркова і мозкова, вони виділяють абсолютно різні біологічно активні речовини, ну і параганглі. Оскільки ендокринні залози складають єдину в функціональному відношенні реагуючу систему, існує інша класифікація, в якій враховані ієрархічні залежності ендокринних органів. Вона більш важлива, як на мій погляд, тому що пояснює, саме які залози підлягають контролю центральних ендокринних органів. І так, ця класифікація ієрархічна. Перше – це центральні ланки ендокринного комплексу залоз, які регулюють діяльність більшості периферічних ендокринних залоз. І ми бачимо, сюди відносяться гіпоталамус, його нейросекреторні ядра, гіпофіз, який ми поділяємо на передню задню частини, аденогіпофіз, нейрогіпофіз і епіфіз. Другий пункт цієї класифікації я показую ще під буквою A, і інша частина буде під буквою B.
бо ми їх поділяємо на периферічні, аденогіпофіз залежні ендокринні залози, тобто ці залози знаходяться під впливом аденогіпофізу. Це щитоподібна залоза, але не вся, а її тироцити. Наднеркові залози, і теж це тільки кіркова речовина цієї залози, і гонади. А друга група – це периферічні аденогіпофіз незалежні ендокринні залози. І сюди ми відносимо кальцитонінцити щитоподібної залози, паратовщитоподібні залози, мозкову речовину наднирників і параганглії, ендокринні клітини острівців Ландерганса підшлункової залози, ну і ще АПУД-систему, і вона розташована в різних неендокринних органах, ну, її дуже багато, наприклад, в кишківнику. Це окрема тема, ми її будемо розглядати далі, коли будемо вивчати вже всі конкретно залози внутрішньої секреції. Так, самі залози між собою підлягають регуляції. І ми бачимо, що є вже відомі такі типи регуляції діяльності ендокринних залоз і клітин. Ну, ми вже згадували, що це нервова регуляція. Вона може бути прямою і непрямою. Пряма нервова регуляція забезпечує секрецію гіпоталамічних релізінг гормонів, ну, також катехоламінів мозкової речовини, мелатоніну, і ну, що продукується різними залозами, в ній задіяні такі біологічно активні речовини, гормони, як норадреналін, дофамін, серотонін. Ми будемо все це вивчати окремо. Під непрямою нервовою регуляцією розуміють вплив на кровообіг в ендокринній залозі, і внаслідок чого, звісно, змінюється викид гормонів в кровотік і сама секреція цього гормону. Також є ендокринна регуляція, полягає вона в прямому, тобто безпосередньому впливі одних гормонів на синтез і секрецію інших. Ну і був приклад так, залежних залоз, незалежних залоз, і навіть самі такі периферічні залози, наприклад, підшлункова залоза через інсулін, вона може пригнічувати секрецію глюкагону з близько розміщених, це альфа-ендокриноцитів панкреатичних островців, це така паракринна регуляція, місцева в самому органі. Нейроендокринна регуляція – це такий специфічний вид регуляції, і він тільки недавно відкритий, і він найскладніший, в якому зараз наука розбирається. Вона інтегрує нервові та гормональні сигнали і забезпечує такий динамічний гормональний гомеостаз за принципом зворотніх зв'язків. Таким чином, гормональна рівновага підтримується шляхом саморегуляції. Ви вже знаєте, що окремі органи, і такий приклад я завжди даю серце, можуть дуже виконувати доволі самостійну регуляцію. Хто вивчав з нами систему кровообігу, той знає, що серце майже може існувати окремо від організму недовгий час, але скорочуватись, тобто функціонувати відокремлено. Якщо активність залежної від гіпофіза ендокринної залози стає надмірною, її гормон гальмують, тобто гальмується його секреція відповідним релізинг гормоном або гіпофізарним гормоном. Навпаки, ослаблення діяльності периферічної залози призводить до протилежних змін. Внаслідок цього вміст гормонів в крові підтримується на нормальному рівні. Зворотній зв'язок. Дивимося теми, які ми ще розглядали на початку вивчення нашого предмета. Метаболічна регуляція належить до гуморального, неендокринного типу. І ендокриноцити безпосередньо реагують на вміст в крові і в міжклітинному середовищі метаболітів або на
зрушення пов'язаних з ними фізіологічних параметрів з метою синтезу і секреції гормонів. Глюкоза і вільні жирні кислоти виконують функцію стимулятора в секреції інсуліну, бета-ендокриноцитами панкреатичних острівців. Це просто приклад. І так, окрім регуляції діяльності ендокринних залоз, існують додаткові механізми регуляції ендокринної функції. І до них належать наступні: гормональна регуляція утворення в печінці гормонозв'язувальних білків плазми крові, регуляція синтезу транспортних білків, і найчастіше гормони знижують інтенсивність утворення тих рецепторів, які саме опосередковують їх дію. Розберемо ж окремі ці перераховані види регуляції. Ну, перше – це гормональна регуляція утворення в печінці оцих білків, гормонозв'язувальних. Естрогени і тироксин стимулюють утворення тестостерону, естрадіолозв'язувального глобуліну, а андрогени пригнічують його. Тобто певні білки, ну ви знаєте, що вони взагалі в організмі виконують функцію переносників, особливо ці білки крові. І дуже класно вони зв'язуються з будь-якими молекулами. Але якщо є особливо з білковими ще молекулами, ми скоро будемо розбирати з вами класифікацію хімічну саме гормонів і поділимо їх по класам хімічних речовин. Тобто певні там є білкові гормони, так, гормони, на які базуються, так, основою їх молекула холестеролу. І так, білок, вони дуже класно з'єднуються між собою, а також от бачимо естрогени і андрогени – це саме гормони холестеролової такої, да, будови, і здатність їх зв'язуватися, і або буде активація в час, коли білок від'єднується від гормону. Тобто цей білок, він є ще як тимчасовим блокатором дії. Він може приєднатися, заблокувати дію гормону, може від'єднатися, і тоді молекула гормону стає активною. Це щось схоже на ферменти, коли ми розбирали з вами, то ми з вами домовлялися, що вони спочатку синтезуються, виділяються в неактивність свої молекули, да, неактивна, і потім, ну, наприклад, фібриноген, фібрин, да, от ця приставка ген, додаток позаду цього слова ген, це показує нам неактивність молекули. Коли фібриноген перетворюється в фібрин, ця молекула вже активна, вона запускає саме згортання крові. І так далі, я вже наголошувала багаторазово там з цими ферментами, приклад приводила. Так, тут в ендокринології нема окремої назви гормонів, тестостерон, так, но ми можемо сказати, що до нього може приєднатися цей зв'язувальний глобін, і тоді ця молекула гормону тимчасово не активна, вона не працює. Друга – регуляція синтезу транспортних білків. Також є важливою для створення в крові оптимальних концентрацій певних гормонів. Ну, наприклад, інсулін, тироксин, соматотропін та інші гормони здатні істотно впливати на метаболізм як власне, так і інших органів, що позначається на утворення активних метаболітів, тривалість перебування гормонів в організмі, їх концентрації в крові та лімфі. Все також ця зв'язувальна функція білків. Вони можуть щось зв'язувати, транспортувати це через організм і від'єднатися в певному місці, тобто там, де це буде потрібно. І от саме вже регуляція синтезу цих транспортних білків – це є теж такий механізм регуляції дії гормонів.
Тобто тут ми казали, що тільки контакт активний, неактивний, а тут ще можемо за рахунок білків щось перевозити, да, перерозподіляти в організмі. І останнє – це найчастіше гормони знижують інтенсивність утворення тих рецепторів, які опосередковують їх дію. Приклад – це тривала гіперінсулінемія, так, залежність від інсуліну, і чим довше вводиться препарат інсуліну в організм, тим менше сам організм виробляє власного гормону, і від цього, чим більше дозировка вже збільшується, то рецептори втрачають чутливість. На жаль, так, втрачають чутливість. І проте відомий і протилежний приклад, коли гормон стимулює синтез власних рецепторів в певних органах, зокрема, це стосується впливу андрогенів на кількість їх рецепторів в передміховій залозі. Так, ну це складний вже момент, який потребує глибокого вивчення, і вже коли ви будете вивчати патологічну фізіологію, тоді ви на базі норми вже розберетесь в цьому питанні. Тут більше вже в бік патології, так, можемо шагати, але це не наша тема поки що. Ми переходимо до наступного питання. Це сучасні методи дослідження залоз внутрішньої секреції. Я не поставила спеціально слайд, який показує нам класичні методи дослідження цих органів. Ви можете подивитись методи дослідження класичні фізіології в нашому вводному занятті, яке буде розказувати, ну, про екстирпацію, про видалення окремих залоз, спостерігання, що відбувається з організмом. Потім вводили залози від окремих видів тварин іншим тваринам, тобто трансплантація, автотрансплантація і взагалі різні види трансплантації, спостерігали за змінами в організмі. Ну, я вже не кажу про те, що там відрізали, да, ну, таку кастрацію проводили, але при тому проводили трансплантацію залоз, ну, наприклад, статевих від самця до самиці, навпаки. Це були дослідження, ну, вже навіть не прошлого століття, так, а навіть ще раніше. Но ми повинні бути на часі, так, і тому я не ставила навіть ці приклади, а вже буду розповідати вам трішечки про сучасні методи дослідження. І, звісно, вони всі, сучасні методи дослідження, стають неінвазивними. Тобто вони не повинні втручатися так оперативно і не повинні шкодити організму, безболісні максимально, так, тому саме в сучасному світі все переходить на такі методи дослідження, як УЗІ-діагностика, це ви знаєте, да? Це не відкриття, рентгенографія, а от вже ще більше цікаві – це мультиспіральна комп'ютерна томографія, ну, МРТ, як, да, магнітно-резонансна томографія. Ви ще подивитесь сьогодні слайди цікавих вже сучасних томографів. Звісно, що для проведення гістологічних досліджень все ж таки потрібна нам біопсія. Біопсія, яка бере трішечки тканини, ну, як правило, це дослідження залоз внутрішньої секреції на наявність якихось змін всередині клітин, тобто онкології. Ну, вона стає все більш сучасною, ця біопсія, і вже використовуються такі дуже тонкі голки під контролем апаратів УЗІ. Ми зараз побачимо слайди. Да, і сучасна УЗІ, ультразвукові дослідження, вони теж стають все більш розвиненими.
І ми бачимо УЗІ щитоподібної залози з візуалізацією, бачимо щільність тканин, тут саме дослідження вузлів, які утворилися. Так, навіть ми можемо використовувати контрастні речовини. Далі я покажу, наступний слайд покажу. От саме наднирник, так, вибачте, тут. Да, саме аденома наднирника теж в кольоровому режимі, ультразвукове дослідження. Наступне це вже МРТ, магніторезонансна томографія, так, яка показує саме гіпофіз і дуже чітким контрастуванням. Це просто фото. Я хочу сказати, що чим відрізняються ці методи дослідження від рентгену, який теж був зазначений, так? Це 3D-моделювання, тобто це можна розгорнути в різні проекції. Тобто це дуже, дуже інформативні методи. Ну, найбільш сучасні, це ви бачите вже комбінована магнітоскопія, так, і томографія, ви бачите все в кольорі. І це все розвертається в чотирьох проекціях. Тобто одночасно людина, не рухаючись, просто лежить в такому томографі, схожому тільки як пончик, так? І, або тварина. І візуалізація йде в русі. Бо ви, хто проходив магнітно-резонансну томографію, то ви знаєте, що рухатись саме, ну, просять не рухатись, щоб максимально створити ефект чіткості. А от в цьому випадку, да, ви не рухаєтесь, але органи окремі можуть рухатись, і це не завадить, навпаки, навіть робить дослідження кращим. Особливо в випадку таких рухливих органів, як кишківник, серце і так далі. Ну, тут теж проводиться візуалізація новоутворення лівого наднирника. Ну і ці методи дослідження з використанням ізотопів, сфінтіграфія. Метод функціональної візуалізації, він заключається в тому, що попередньо пацієнту вводиться препарат, який містить радіоактивні ізотопи. Ну, тут щитоподібна залоза, тому будуть вводити той елемент, який саме накопичується в залозі, це буде йод. І далі проводиться томографія спеціальна, емісіонна, тому що вона здатна улавлювати наявність цього радіоізотопу в тому чи іншому органі. Бачимо, там накопичення пройшло, і таким чином можна встановити. От випускають гамма-лучі ці ізотопи, прибор їх улавлює, і можна встановити саме безпосередньо наявність чи відсутність патології. Ну і ми закінчуємо це заняття розбиранням саме тонкогольчатої такої аспіраційної пункції для того, щоб взяти частину клітин для проведення гістологічних досліджень. В чому його відмінність сучасного методу? Ну, по-перше, ви бачите, що проводиться він під контролем УЗІ. Взагалі зараз сучасні пункції якісь завжди проводяться під контролем УЗІ, щоб не діяти всліпу, так. І от суть самої процедури це те, що дуже тонкою голочкою, майже без якогось ушкодження тканин, можна пройти всередину окремого органу. Тут я, якщо не помиляю, да, це тиреоїд гланд, тобто це щитоподібна залоза також там. Малюнок показує нам, як можна взяти не просто з окремої ділянки, бо вона може бути навіть і не ушкоджена онкологічними клітинами. Нам потрібно взяти з певного місця, от з вузлика. І тому це під контролем УЗІ, звісно, зробити набагато легше, ніж діяти всліпу. Тобто шанси на встановлення діагнозу зростають в рази. І на цьому я завершую це вводне заняття.
В принципі, ми розібралися, що таке ендокринологія, що таке гуморальна регуляція, за рахунок яких органів вона відбувається в організмі. Далі нас чекає оце посилання, яке ви можете ще подивитись, візуалізувати так собі ці всі перераховані нами поняття. А я з вами прощаюся до наступного заняття по ендокринології. Бажаю вам успіхів, до побачення.